Тіла ще 16 полеглих оборонців Маріуполя привезли до Києва. Про це повідомляє патронатна служба Янголи Азову. Представники служби разом з поліцією, судмедекспертами та криміналістами оглядають та реєструють тіла. У самоназваній ДНР хочуть стратити українських військових. Так званий прокурор просить найвищого покарання для полонених бійців підрозділу «Ведмеді», що входить до полку «Азов». Полонені не можуть залучити ані свідків, ані адвокатів. Як це судилище оцінюють правозахисники і хто може вплинути на рішення? Каріна Бугаченко далі. Нареченому Катерини Вадиму мають винести вирок у самоназваній Донецькій республіці. Це відео з Вадимом оприлюднили російські журналісти. Хлопець у полоні останні 2 місяці. В Оленівку потрапив з Азовсталі. Вони казали, що вони розстрілювали мирних жителів в Донецьку, хоча це неправда взагалі. Вони казали, що вони розстрілювали машини з особовим складом у міліції ДНР. Це взагалі не так. Вони придумали такі історії, які навіть не можна вдягти на голову. Без права на захист над українськими військовими чинять незаконне судочинство ще з 2014-го, розповіла правозахисниця. Справи розглядаються кілька днів, а вироки виносяться ще швидше. Різниця лише в тому, що до 24 лютого були лише залякування, тобто ми не маємо фактів застосування. Після 24 лютого ми маємо вже ці вироки, так звані смертні вироки, і ми точно не можемо бути впевненими, що ці вироки не будуть застосовані. Тетяна додає, абсолютний контроль над квазіутвореннями має Росія, і саме вона відповідальна за умови утримання полонених. У мене немає з ним зв'язку з 29 квітня, у мене немає інформації, чи взагалі він зараз живий, після того, що трапилося в Оленівці, після того, що визнали терористичну організацію полк «Азов», після того, як були суди. Я не знаю, де він знаходиться взагалі. У мене немає інформації ні від Червоного Хреста, ні від третьої сторони. Важелі впливу на ситуацію в окупованих областях українська сторона не має, пояснює правозахисник Володимир Яворський. Треба чітко формувати міжнародну позицію про відповідальність Російської Федерації за ці дії. Я би навіть спробував, можливо, скликати засідання Ради безпеки ООН з цього питання, саме з цього питання. Тому що мова йде про фактично публічні позасудові страти. Тому що це те, що там відбувається, це не відповідає категоріям суд. І, власне, за це несе відповідальність Російська Федерація. Ймовірно, вплинути на дії Росії могли б, за словами Яворського, Туреччина, Індія та Китай. Однак це мало ймовірно. Росія хоче, щоб через їх заяви ми починали боятися. Так не буде. Якщо полонені з підрозділу «Ведмеді» полку «Азов» і отримують смертний вирок, потрібно тягнути час і обов'язково подавати апеляцію, розповіли правозахисники Катриченко і Яворський. А заразом співпрацювати з міжнародними організаціями, щоб ті тисли на Росію. Каріна Бугаченко, Іван Горбунов та Олександр Тимінський. Єдині новини на Суспільному.